США затвердили можливий іноземний продаж прибережних патрульних кораблів та відповідного обладнання до Єгипту. Про це повідомило Агентство США з питань співробітництва в Галузі безпеки ДСЦА. Згідно з заявою Агентства ДСЦА, продаж включатиме комплекти патрульних катерів, надувні човни з жорстким корпусом, інфрачервоні системи спостереження, комплекти комп'ютерів, технічну та матеріально технічну підтримку, транспортування, запасні частини та інші компоненти. Орієнтовна вартість продажу становить 129 мільйонів доларів. ДСЦ відзначило, що дана угода сприятиме зміцненню безпеки Єгипту на морі та допоможе країні протистояти загрозам у регіонах Середземного та Червоного морів. Цей продаж також підтримує зовнішню політику США та цілі національної безпеки в регіоні, сприятиме зміцненню стратегічного партнерства між двома країнами та збільшить стабільність та безпеку ключового партнера. Основним підрядником продажу є американська компанія Swiftships, яка десятиліттями постачає 28-метрові прибережні патрульні кораблі СРС для військово-морських сил Єгипту. Ці це швидкі та маневрені судна, які виконують різні місії, включаючи прибережне патрулювання, спостереження, заборону, пошук і порятунок, а також боротьбу з тероризмом. Деякі з СРС виробляються спільно в Єгипті на Олександрійській суднобудівній верфі та Єгипетській судноремонтно будівельній компанії «Забіси» в рамках перенесення технологій і навичок, що допоможе створити робочі місця та економічні можливості в Єгипті.